Мої шанування, на нашому YouTube-каналі ми сьогодні відкриваємо і запускаємо рубрику під назвою «Вибори мера Львова». Я львів'янин, мені не байдуже, що робиться з моїм запущеним містом. Тому я так собі подумав, що, власне, коли там ці вибори? Через кілька місяців вже восени, щоб наші виборці, дорогі львів'яни, мали можливість скласти максимальну уяву про усіх, хто кандидує чи буде кандидувати на посаду львівського бургомістра, от я собі задумав таку зробити серію інтерв'ю з тими людьми, які зазіхнули на штурм львівської ратуші. Бо зачекалися ми на зміни у Львові. Тому буду сподіватися, що кілька основних кандидатів в нас в цю студію потраплять, і ми зможемо зробити такі повномасштабні гарні інтерв'ю, які полегшать вам вибір. І ось, власне, перша програма і дебютна в серії «Вибори мера Львова» з людиною, яка, фактично, можна сказати, внутрішньо визріла і стартувала. Із повною бойовою готовністю, готова говорити про себе, про своє місто та взагалі про все, що мене буде цікавити. У нас у студії Володимир Гірняк. Доброго дня, Остап. Вітаю. Ось вибори мера Львова. Можна вас позиціонувати вже, Володимире, як кандидата на міського голову? Чи ще десь там зважуються останні штришки? Бачите, Остапе, висунення на кандидата міського голови буде відбуватися за 35 днів до виборів. Так. Але для себе внутрішньо я вже рішення прийняв. Я вам скажу, чому я таке рішення прийняв. Прошу. От ви дуже правильно розпочали з того, що ви львів'янин, ви живете в цьому місті вже доволі давно, і вам абсолютно не байдуже, як це місто буде розвиватись. Львів зачекався на зміни. У нас не змінюється ситуація у Львові, в регіоні з 2006 року. 15 років. З 2006 року міським головою Львова є Андрій Садовий. З 2006 року в обласній раді керує клан Дубневичів. Міняються президенти, міняються депутати Верховної Ради, міняються депутати обласних, міських рад. Навіть революції відбуваються. Дві революції чи два Майдани. А серед ситуація в місті і в області залишається одна і та сама. Так. І ви знаєте, я вважаю, там принцип американської конституції – це два терміни перебування на одній посаді і абсолютно достатньо. І ротація. І я не вважаю Андрія Івановича Судового іщадієм зла. Я вважаю, що дещо в цьому місті зробив, і дещо зробив добре. Але ви проаналізуйте. Те, що в місті було зроблено добре, а це Євро-2012, з проблемами, з корупцією, але воно все ж таки відбулося. Трамвай на Сихів, туризм в місті, як би там не було, піар міста. Тобто ці речі в нашому місті справді було зроблено. Але ви зауважте, ці речі переважно були зроблені в 2006-2015 році. Зараз Львів зачекався на зміни. Я вам хочу сказати одну просту річ. Я був в дій каденції депутатом Львівської міської ради. Зараз я майже 4 роки працював заступником голови обласної ради. Я відчуваю, що внутрішньо готовий. Це не просто керувати містом, чи керувати регіоном, чи керувати державою. Мені деколи, скажімо так, дивно, коли деякі люди хочуть обійняти чи обіймають ті чи інші посади, наприклад, на загальнодержавному рівні, стають міністрами, стають прем'єр-міністрами України, не маючи до цього належного досвіду. Я вважаю, що я маю достатньо досвіду для того, щоб з першого дня прийти і почати працювати. Добре. Не перебивав вступну частину, бо вона є мотиваційна. А далі вже буду запитувати те, що дійсно мене цікавить. Перше. Чи вважаєте ви, що, в принципі, ці вибори, з точки зору багатьох середовищ, це ніби таке гибле діло? Тому що до нас постійно, до речі, 15 років, підводили до того, що в нас є абсолютно безальтернативний Андрій Іванович, який, просто все, це, як на Личаківському цвинтарі, якась там каплиця в центрі. Отак от в нас є Андрій Іванович в центрі Львова, на яку всі має молити. Та? Безальтернативні вибори дуже часто до цього підводить його команда. Мовляв, подобається вам чи не подобається, але хто? Ви погоджуєтеся з таким нав'язаним формулюванням? Я вам скажу таким чином. Я нещодавно бачив результати одного соціологічного дослідження. 75% львів'ян хочуть нового мера. Садовий змучився від Львова. Я собі теж. Львів змучився від Садового. Насправді. В мене таке відчуття, що йому вже не цікаво. Змучився. Я пригадую, остання президентська кампанія. Він і в президенти кандидував. Фракція «Самопоміч» була представлена у Верховній Раді. Я взагалі вважаю, що останні 5 років Львів перебуває в стагнації. І це насправді є проблема. Друга річ, яка зараз потрібна, ми отак багато більше говоримо за Андрія Івановича, але насправді це важливо. Ви подивіться, що відбувається в місті останні 5 років. Хаотичні забудови, безлад, постійні конфлікти.
Тут треба бути доволі міцним на даний момент, щоб дати відповідь на ці виклики, які будуть в нашому місті з 2020 року. Тут є доволі потужні фінансово-промислові групи, які зайшли або будуть заходити в місто. Тут треба бути чітким і безкомпромісним. Я вважаю, знаєте, за себе негарно говорити хороші слова. Але я собі дозволю це сказати. Я вважаю, що в обласній раді наша команда показала, що ми здатні тримати удар. І це саме ми будемо робити у Львові. Ми розуміємо, що ми будемо робити з першого дня. Я потім буду це запитувати, тому що це не тільки розмова про вибори, але й про те, що ви як кандидат майбутнє будете робити. Я по-садовому проакцентую теж. Це бардак і бордель, в моєму розумінні. Тому що так погубити європейське місто, на нього наліпити вивіску «Європейське місто відкрите до світу» і повністю, щоб воно перебувало в безконтрольному, по корумпованому, садовійському, мафіозному цьому всьому, це треба добре постаратися. І тому от я хочу зрозуміти, чи розумієте ви, хто проти вас? Ці вибори – це є вибори проти садового, не між кандидатами. Це вибори між тим, ну, між садовим і тим, хто його захоче завалити. Ви для себе формулюєте завдання – завалити садового? Ні. Не питання в тому, щоб завалити судову. А чого ні? Питання в тому, щоб перемогти. Я ще раз кажу. Ну так, щоб перемогти, треба його завалити, тому що це є, ну, якби, суть мафії полягає в тому, що вона просякнута в абсолютно всі галузі, вона всюди є своїми щупальцями законтачена, і за 15 років, повірте, системи вибудовані так, що рухнути одне – це означає рухнути все. Тому все впирається в персону номер один. І це буде гра проти персони номер один. Навіть не за себе. Ну я ж це до цього як так технологічно теж підходжу. Ні? Ну, Остапе, з одної сторони ви праві. З другої сторони, я хочу сказати таким чином. Я дві каденції був депутатом Львівської міської ради. Mm. Я був в опозиції до пана Судового. А це було тоді, Володю, коли він був, вже він був. А я став депутатом Львівської міської ради. Угу. З 2015 по 2020 рік я зараз працюю в обласній раді. 4 роки працював заступником голови обласної ради. Я вагався, чи мені треба вчиняти цей крок, чи не треба вчиняти цей крок. Я пробував пропонувати інших людей. Я відчуваю, що вони не виграють. А я це зможу зробити. Річ перша. Тут треба дві речі зробити. Ну, ви сказали завалити. Так, завалити. Я вважаю, знаєте... Причому так завалити, щоб не встав. Я стажувався за кордоном, багато їздив. Я вважаю, що ми повинні вести політику за європейськими правилами. Тобто вибори – це не війна. Вибори – це боротьба концепцій, боротьба технологій. Тому так. Я не хочу завалити, я хочу перемогти. І є дві речі, чому я для себе фактично визначився, що мені треба йти. Я насправді, в мене мої друзі близькі знають мою позицію. Мені в обласній раді, коли я працював заступником голови обласної кажуть, ради... Кажуть, не йти, ну, казали не йти, ні? Переконували, щоб ти. Навпаки? Я не хотів. А, підштовхували? Але тепер я переконався, що це треба зробити. Завжди треба щиро говорити. Я вам поясню, чому. Тому що я відчуваю дві речі. А, є такі кандидати, я не буду нікого ні рекламувати, ні нікого ганити. Є такі кандидати, які можуть добре керувати, але вони не виграють. Є такі кандидати, які виграти, але вони не зможуть керувати. Ясно. Я відчуваю, ага. Я відчуваю, тому що я спілкуюся з дуже багатьма різними середовищами, угу. Що тут якраз я можу, перемогти. На минулих виборах за мене проголосувало 32 тисячі львів'ян. Мені забракло буквально там пару тисяч для того, щоб вийти в другий тур. Чому пам'ятаєте, яка це була ситуація, 2015 рік, постмайданний, скажімо так. Зараз я відчуваю дві речі, що я можу, перемогти, я прекрасно розумію одну просту річ. От коли мені хтось каже, от маєте приклад Зеленського. Молоді, дарані, прийшли, сіли, так вони не вміють, як керувати. То є антиприклад. От мене один товариш каже, я знаю пана Зеленського. Він насправді непоганий чоловік, але він не вміє. Що він може зробити? Він прийшов на цю посаду, я думаю, в майбутньому парламенті не факт, що взагалі буде фракція «Слуга народу». Тому що треба вміти керувати цим процесом. А знаєте, що я зловив? От я для себе теж, ну я ж аналізую гравців, так? Для мене Андрій Садовий, як чинний мер, який, я так думаю, буде йти, хоча, ну, може щось таке статися, бо, ну, від безвиході щось може ще інше ставатися. Але, ну, якби буде йти, бо куди йому? Самопоміч, садопоміч, ноль без палочки. Як взлетів,
так і, ну, це вже є політичне сміття, скажемо, все, програли. Значить, що йому світить? Нічого йому не світить. Йому світить або спілкування з правоохоронними органами, бо ніхто за нього ще не взявся, або далі бути бургомістром європейського міста і на себе натягати велику мантію великого молодого реформатора, який же молодий реформатор за 15 років місто довів до того, що не можна навіть по ньому проїхати нормально. Я ще про це скажу. Так от, я от внутрішньо, коли дивлюся на його команду, я вловлюю те, про що ви казав. Повна втома. Мені здається, що він внутрішньо не хоче бути мером. Ну, 15 років. Мені здається, він вже якби перегорів давно, і він не має ні задоволення, ні азарту, ні якогось того такого внутрішнього горіння, от дійсно бути мером міста і оце рухати місто. Він згас. Це такий фітільок, який отакий пшик, і все, тільки димок пішов. І мої метафори вам заходять? Абсолютно заходять. Я вам скажу одну просту річ. Я не є тут сам злобний опонент Садового, який хоче його посадити. Це питання до правоохоронних органів. Чи мер, чи голова обласної ради, чи голова обласної адміністрації, чи президент – це функція. Ми не повинні думати, львів'яни, як працевлаштувати Садового ще на 5 років. Як і будь-кого іншого. Як і Гірняка, чи Дроздова, чи будь-кого іншого. Мене не треба нікуди працевлаштовувати, я сам свідомий. Це функція. Тобто людина приходить, вона має ефективно виконувати свою роботу. Принцип американської конституції – 8 років. Я вважаю, що Садовий зробив помилку вже минулого разу, що він пішов на вибори у 2015 році. Він же на той час відчувалась втома. Але на той час він не мав, скажімо, наступника. Зараз, коли він задекларував, що він більше ніколи не піде на вибори мера Львова, коли були президентські вибори, а зараз від безвиходів він іде, я б, наприклад, йому порадив не йти. Я вам ще раз скажу, ви говорите, що тотальна корупція, є корупційні схеми, вони присутні. Є там, скажімо, правило, що своїм все, друзям все, а ворогам закон. Є такі правила. Нема чіткості, нема системності. От зараз в мене товариш відкрив завод в Луцьку. Він шокований, він працює теж у Львові. Він каже, я здав документи за два місяці в Луцьку. Завод, виробництво. За два місяці я не був жодного разу в міській раді. Мені дали документи, мені дали рішення. Працює. Мені дали рішення виконкому. Працюйте. У нас багато є проблем. І багато скандалів і конфліктів, які виникають у місті Львові, у міській раді, на виконавчому комітеті, полягають в тому, що є різні правила гри для різних господарюючих суб'єктів. Це є присутньо. Але я не хочу про це говорити. Більше того, я вам скажу, що коли би, наприклад, дай Бог, я виграю ці вибори, а я думаю, що зараз якраз мій час прийшов, бо я маю вже відповідний досвід. Коли я виграю ці вибори, я по деяких питаннях не можу порадитися. А людям подобається оце протистояння. От зараз зайду, зараз... Ух! Ну, дивіться. Європейські практики, змагання, концепції, бачень, візій, воно все добре, але ви розумієте, що Зеленський став тільки тому, що мочив Порошенка і був проти нього. Так само тут наступним мером Львова, ну, в моєму розумінні, я ж можу помилятись, стане той, хто буде мочити Садового. Це чітка аналогія. Це тренд. Протистояння передбачає перемогу в ньому. Без протистояння перемоги не буде. Ну, чи ви просто морально готові, Володимире, кинути рукавичку в бузю нашому незамінимому бургомістру? Остапе, хочу сказати одну просту річ. Моя робота в обласній раді показала, коли я проводив конкурси, коли я боровся з корупційними директорами комунальних закладів і комунальних підприємств, коли в результаті 2 роки мене вибивали, оцей клан Дубневичів, і вибив все ж таки з посади. Але ми не здалися, ми йшли вперед. Тобто я в цьому житті нічого не боюсь. Це я абсолютно відверто говорю. Тобто боротися готовий, але боротися готовий цивілізованими методами. Мучити я не готовий. Не будете. Критикувати готовий. Ясно. Більше того, я вам скажу, що... Тобто для вас чистота гри є важлива. Ну, для мене це важливо. Ну, бо я вас знаю, Володя, ми знайомі більше як 15 років, ну, точно більше. Та, більше, ніж 15 років, Остапа. Тому я можу це дійсно підтвердити, що якби чистота гри тут важлива. Ви не чорнушник, ну, як інші кандидати. Я чорно не буду працювати. Але я вам хочу сказати з точки зору Порошенка і Зеленського. Ну. Якщо взяти аналогію, то Порошенка критикувала Тимошенко, виграв Зеленський. Так, ні, ну, там, ну, вона для своєї дотори. Ну, але добре. Знаєте що, я, власне, визнав за політику, а я до виборів мера Львова підходжу також дуже політично і навіть по-українськи політично. Тому що, перше, фактично Україна як держава на порозі втрати державності, і тому цю країну будуть рятувати регіони, для яких українство і українське є базовою, безальтернативною цінністю, ідентичністю, навіть мови немає. І тут Львів виходить на передній план. Я би казав, що вибори мера Львова – це є вибори за Україну взагалі. Та я без пафосу кажу. Тому що якщо колиска українства і українських змін
у Львові не обере іншого мера, свіжого і нормального, а не оце 15-річчя, цю 15-річну безстратегічну якусь стагнацію, ну то ми тоді будемо посміховиськом насправді на цілу країну. Бо тому, що говоримо про зміни, а ви в себе поміняйте. 15 років сидить чоловік при кориті, а ви мені розказуєте, як ми будемо рятувати Україну. З Львова почніть. Для мене це теж є ось такий якби ракурс в цих виборах. Ви погоджуєтесь чи ні? Ну, Остапе, ви абсолютно правильно говорите. Ви згадайте кінець 80-х років, початок 90-х років. По Львову дивилися, чи вони готові? По Львову готові? Дивилися, чи буде Україна. Да. Львів був метрополійним містом. Абсолютно. Львів був культурною столицею. Львів завжди йшов вперед. Зі Львова починалися всі революції. Модерні. Модернові якісь речі, українські речі. Хоча я, Остапе, не є прихильником того, що Львів є найбільш україномовним містом в світі. Тому що найбільш україномовним містом в світі є Київ. Тому що 50% киян, як мінімум, говорять українською мовою. То я би Але Львів посперечав. Повинен стати добре. Справжньою культурною столицею України. На жаль, ми за останні 15 років, я ще раз кажу, треба говорити як добрі речі, так і погані. Деякі добрі речі ми зробили. Туризм, промоція. Але ми, власне, за жадобою, за доходами, за грошима, ми втратили оцю метрополійність. Оце треба нам зараз відновити. Львів – це більше, ніж просто обласний центр. Львів – це центр Західної України, може, навіть частково Центральної України. Це один з 5 найбільших українських міст. За свою там статусом Львів має бути другим після Києва, абсолютно так, очевидно. Абсолютно. На жаль, ми повинні зробити дуже багато речей. Вплоть до того, що ми повинні об'єднати всі здорові сили. От я представляю політичну партію «Громадянська позиція». Mm. Але я прекрасно розумію, я спілкуюсь майже з усіма. Крім Дубневича і Садового, я спілкуюся зі всіма. Mm. Для чого? Для того, щоб об'єднати здорові політичні сили, взяти їх в хороший кулак і далі ставити перед собою серйозні амбітні цілі. Я до цього якраз теж підходжу. Ми пізніше про ваше бачення будемо говорити. Ну, якби наше інтерв'ю дає можливість розлого говорити про все, для того, аби людина, яка буде чути, тому що вона ж буде зважувати, за кого голосувати, та? Щоб мала повноту уяву. Так от я оцю тему українського значення виборів мера Львова хочу якби проакцентувати. І ось що. Мені здається, що Львів має зараз проявити глибоку і ідеологічну опозиційність до всієї тої зеленої шобли, яка накриває Україну, а там на підході ще є промосковський реванш, який, ну, фактично вже, ну, вибачте на слово, стукає наші двері. Тому тут питання по теперішньому меру і, по-мабуть, ось таке. Чи не здається вам, що зараз Львів очолює ніякий, боязкий, боягуз, людина, яка повністю лягла під Зеленського, людина, яка вже там сидить в ширинці у всіх тих промосковських силах і заглядає, щоб тільки його не рухав. І багато що зробить в обмін на невтручання в його схеми, тільки щоб Львів не був опозиційним, щоб з Львова не йшли революційні здвиги, щоб Львів приспати, щоб Львів покласти на, знаєте, в колисочку і так його залюляти, а той час там буде творитися страшне щось наверху. Якщо Львів присплять на виборах мера, то Україна фактично вже тоді в прямій небезпеці. Тому що це і є, напевно, завданням теперішнього мера. Як ви гадаєте? Остапе, дуже правильно, ви вже ж так само давно в політиці, ну, і так само слідкуєте за різними тому політичними персонажами. Тому я це з великим болем це говорю, бо це загрози величезні. Ми просто не уявляємо, які. Я не хочу повторювати те, що сказали ви, але сказати м'яко, що Садовий не боєць, це правда. Тобто він завжди намагався домовлятися з владою. Не боєць. Там спочатку був Ющенко, потім був Янукович, потім був Порошенко до пори до часу, поки в Андрія Івановича не появились президентські амбіції. Зараз появився Зеленський. Він лежить під ним. От так, якщо ви можете сказати, він ліг під них. Ну, дивіться, остання виглядає інформація. Виглядає на то, якби виглядає. Голосування Кабінету міністрів України за так званий Великий Львів. Та, оце ми ще вернемося до цього питання, тому що я вважаю, що ми зараз детальніше переговоримо. Будемо говорити. Абсолютно стратегічно правильно Великий Львів створити, але проблема була, пан Андрія, в тому, що він не перевів перемовини з жодною з відповідних громад, які увійшли у Великий Львів. Був їх абсолютно нормальний загнав. Діалог, був діалог пана Садового і пана Зеленського, і пан Зеленський послухав пана Садового. Чи є в них домовленості, чи нема в них домовленості. Я цього не знаю, критики з його уст я не чую. Та. Хоча інші мери собі це дозволяють. А ви хоч чули щось від Садового категорично проти Зеленського? Ні, не категорично чули. Проти реваншу. Тихо, ша, тільки не лізьте в мої
хаотичні забудови, яких я тримаю в кишені. Ну, типу, така позиція, ну це ж просто атак. Щоб мер європейського міста Львова, звідки український йде завжди на першим номером, взагалі був повністю не боєць ніякий, жодної патріотичної позиції. Ну, це великі запитання мають бути львів'ян, величезні. Я вам скажу, я стосовно... дивуюся, чого взагалі про це ніхто не говорить. Стосовно кадрової політики, особливо останнім часом пана Зеленського і його команди, чесно кажучи, стає вже деколи страшно. Та страшно коли стає. Коли українофоба просто... призначають міністром культури, так. Коли зараз ще один українофоб може стати міністром освіти, так. Коли абсолютно незрозумілі кадрові призначення, а та як в регіонах, так і на загальнодержавному рівні, тому а питань виникає дуже багато. А від наших великих місцевих патріотів нічого нема. Мер Львова мовчить. Ну, у вас біда з тим. Тому... Ви яким будете мером? Я хочу сказати таким чином. Ви абсолютно правильно сказали про те, що ми вже з вами знаємося багато років. Неодноразово ходив до вас на програму. Так. Я завжди звик говорити правду і завжди звик говорити те, що я вважаю за необхідне. Я не вважаю за необхідне просто, без ніяких причин, сваритися з центральною владою. Я не вважаю, от я на даний момент очолюю координаційну раду політичної партії «Громадянська позиція». Я не знаю, чи я піду з неї ще до виборів, чи зразу після виборів, але я вважаю, що міський голова Львова має обіймати певну політичну позицію. Мусить але він обіймати. Не має керувати політичними силами, раз. І друга річ, його політичні амбіції не мають заважати керувати містом, два. Але міський голова такого міста, як Львів, зобов'язаний заявляти свою позицію тоді, коли центральна влада позиції або немає, або коли вона є ворожа і не українська. Тому плані... Я вважаю це правильно, тому що це лідер міста. Дивляться переважно не на голову адміністрації, якого призначив президент, не на голову обласної ради, якого мало хто знають, а дивляться переважно на міського голову, бо це особа, яка обирається прямим голосуванням всіма мешканцями. І те, що відсутність позиції в даному випадку, я вважаю, воно безумовно шкодить. І я думаю, що на цих виборах львів'яни теж будуть враховувати цю позицію. Ну, я би хотів це. Добре, Барте, ми про це поговорили. Давайте тепер до вашого бачення, так? Тому що люди повинні розуміти, що ви несете, які лозунги, яку думку. Отже, непросте місто Львів. З політичною місією місто. Місто столичне в регіональному сенсі. Це столиця західних регіонів, це яке до себе притягує. Так? Звідки йдуть багато процесів. В той же час це просто місто, це урбаністика. Це місто, яке просто має функціонувати. Транспортно, сміттєзвалище і інше, що для міста, для життєдіяльності є непотрібне. По чому вас має запам'ятати людина, яка зараз вас буде чути? Киньте якийсь основний такий, не знаю, якусь таку думку, меседж, з чим буде асоціюватися пізніше Володимир Гірняк, як кандидат Львова. Що от я хочу так-то, я зроблю то-то, я бачу це так. Маєте можливість так от тезово щось таке закинути, щоб вас спозиціонував потенційний виборець? Ключова річ, бо я здогадувався, що ви, напевно, задасте мені це питання, коли мене запросили на ефір. Я хочу сказати ключове. Мене вистачить сили навести лад. В мене вистачить сили навести лад. Це стосується і транспортної системи, це стосується і логістики, це стосується і розв'язок, це стосується поламати корупцію, це стосується побудувати новий сміттєпереробний завод, тому що не треба займатися популізмом, а треба мати достатньо сили, щоб це зробити. Повірте мені, Остапе, коли зараз в обласній раді, я працював заступником голови обласної ради, і коли ми звільняли нерадивих керівників, мені в кабінет приводили хворих діточок. Щоб що? Для того, щоб ми відступили. Тобто до мене приходили пікети, кричали, пікетували, ми не відступили. Тиснули, якби так, ми брали тиснули. На емоції. Просто я не мав емоції, достатньо так. повноважень. Ну, деякі люди зараз, мені соромно дивитись мені вічі після того, як вони проти мене проголосували. І зараз ходять, вітаються, не знають, як підійти. Але не проламали, не продавили, а це зараз дуже важливо. Проблема Андрія Івановича полягає, власне, в тому, що він не боєць. Я вам хочу сказати, коли я вів один конкурс, і в мене забігло понад 30 тітушок. Для того, щоб я поміняв свою позицію. І керівництво обласної ради в той час, між іншим, зняло охорону. І нічого, 20 хвилин на задній не дав. Ну, нічого, так. В нього була проблема в тому, що він дає задній. А він та чекає. А це проблема. То а це проблема, втікач. Що продавлюють. Вічний тому, втікач сесії. А це проблема, що так. продавлюють. Ага. А тут треба стояти. Раз стояти, а друга річ. Деколи продавлюють, ти маєш пояснити людям, чому, наприклад, чого ти одному так? будівельнику даєш можливість будувати будинок, а другому не даєш. А як це в ній відбувається? Бо я постійно я не є в тій темі, якби я не дуже шарю, але ну якби читаю, розумію, ну і багато куларно знаю. Дійсно, він має, умовно кажучи, показово воює з якимось там забудовником, наприклад, там паном К якимось там, та? І в той же час інші пани
просто легенько, без проблем беруть ті ділянки, по яких він інших щемив. Тобто це як це називається, якби вашою мовою? Ну, це називається суб'єктивізм, це називається корупція. Як це називається? Це називається корупція. Ключове питання – це рівні правила гри для всіх. А їх нема у Львові? Їх немає. Їх немає, причому їх немає з 2006 року, відколи ще я був в Катарі. Ви зрозумієте правильно, ви от коли задали питання знищити, змести, в мене немає особистого конфлікту з паном Судовим. Ну, він мій сусід, я деколи з ним зустріну його, там привітаюся, абсолютно нормально. В мене нема з ним проблем. Але я вважаю, що в свій час, коли ще він завжди був суб'єктивізмом, по характеру його такий, я не знаю, тобто є любимчик, року. Є любимчик, і є всі решта. От я вважаю, всі мають мати одні правила гри. Ну... І тоді місто буде розвиватися. І тоді не буде тих там незаконних забудов, тоді не буде тої... У нас останнім часом сесії міської ради, я за цим спостерігаю. Та він тікає інформаційні. Це якесь таке враження, якась така мильна опера відбувається. Я почав рахувати, скільки взагалі сесій він провів. Ну, то навіть не половина. Тому я вважаю, що це дуже важливо зараз ту ситуацію змінити. Mm-hmm. Бо насправді, ну от я вам хочу сказати з точки зору там не моїх програмових речей, але всі львів'яни розуміють, з чого треба почати. Мають бути одні правила гри для всіх. Mm-hmm. І в тій ситуації, власне, наш сильний системний підхід допоможе вирішити всі ці проблеми. Оцей хаос існує тому, що нема системного підходу до вирішення цих проблем. А наш сильний системний підхід допоможе вирішити і проблему транспорту, і проблему незаконних забудов, і проблеми крадіїв, і ключове питання – це проблеми корупції. А зараз уявіть собі, перед яким колосальним викликом стоїть Львів. До Львова доєднались нові громади. Це окреме питання. Але це означає, що ми повинні змінювати принцип управління містом, бо місто суттєво розрослося і буде далі розростатись. Такий закон, нічого без того не буде. Перша річ. І ключове питання, що мешканцям міста має бути комфортно. Тому що коли там в центрі міста зараз менше забудов вже буде вестися, буде десь на периферії, і коли приїжджає сюди, наприклад, айтішник, який хоче працювати у Львові, бо тут айтішна компанія, чи він туристичну фірму відкриє, чи він іншим напрямком буде займатися, і він там купить, там, умовно кажучи, квартиру чи будинок, і він буде добиратись у Львів на місце роботи 2,5 години що зараз і назад. Що зараз відбувається? Та... Тобто ми повинні подумати над цим. О, ви сказали, бо я ж все це кладу на себе. Я ж теж виборець, я ж живу у Львові. Та? Толку з того, що для невимогливої публіки, от який мов, знаєте, Андрій Іванович, то поставити вазоночок і лавочку в пішохідній зоні. Якщо ти по своєму європейському місту 2,5 години їдеш з точки А в точку Б, це не має жодного сенсу. Є правила нормальної європейської урбаністики, де логістика між різними районами міста є настільки зручною, що людина не проводить в машині половину свого робочого дня. Тому, власне, транспорт і корки, ну, тобто паркінги. Мені здається, це те, по чому буде кожна людина, яка живе в місті, ну, виборець, дивитися на кандидатів. Тут, від Гірняка, який основний буде меседж, ну, чи говоримо прямо вже, якби, обіцянка. В цій частині, що буде в цьому зроблено вами, якщо... оберетись. Я вам скажу таким чином. От я між іншим дуже шаную пана Куйбіду, який був міським головою, який так само багато чого робив. Я дуже успішний міським головою, насправді, по-різному можуть ставити, вважаю, Любомира Костянтиновича Будяка. І я. От Буняк. Чому? Він сказав конкретно, він не займався популізмом. Так. Він не міг, можливо, працювати з депутатським корпусом. Бо та з такими Але він сказав чітко, я дам воду. І він зробив дуже багато. Так. Він зробив багато в центральній частині міста. Він просто був недостатньо гнучким політично. Але, можливо, це й добре Слухайте, було. Володю, план, от ви кажете, розв'язки, паркінги, ви за цим, у вас є якась конкретні розрахунки, конкретна якби, програма? Я розумію, що ми зараз передчасно говоримо, ще нема виборчої кампанії, ну, але ви ж, якщо йдете, ви ж, в принципі, плюс-мінус готуєте. За цим і всім, що ви говорите, стоїть якась конкретика? Давайте подумаємо, де ми відкриємо полігон. Давайте і були такі можливості. Заведемо інвестора. Да. Або просто почнемо інвестувати навіть міські гроші в цей полігон, але ми не будемо витрачати 300 мільйонів гривень кожного року для того, щоб сміття, наприклад, вивозити там в місто Київ чи в Дніпропетровську область. Ну це абсурдна ситуація, тому що вивіз сміття має бути не далі, як там 25-30 кілометрів від міста. По-перше, дивіться. Мене через якось шліки трафляють теж. Навіть багато львів'ян взагалі вважають, що це садовий вивозить сміття і йому все це вдало.
Скажемо, заради чесності, це робив тоді Синютка. Коли Садовий облажався, місто облажалося повністю по Грибовичах, сказало, що воно не годне нічого робити, тому що дві ліві руки, професійності абсолютно ніякої, крім популізму, гарних картинок, нічого немає. Значить, обласна адміністрація це все робила. Там мені розказували історію, що тими фурами вивозили сміття десь там в полях Дніпропетровської області, висипали, щоб тут стид на цілу країну. Ну, то уявіть собі ситуацію. От вивезти сміття. 15 років людина при владі. От є кар'єри, які знаходяться недалечко від міста Львова. Там 30 кілометрів, 35 кілометрів. Безумовно, що ця громада, де буде умовно львівське сміття, можливо, не тільки львівське сміття, і треба переконати в тому, щоб вона це сміття приймала. І треба переконати в тому, що там є відповідні технології. No. Туди мусять приїхати перші особи, провести відповідні переговори. Той... Але уявіть собі, да. Взяти фуру сміття, а Львів продукує кожного дня там 500 тонн, 600 тонн сміття, 450 тонн сміття. Уявіть собі, вивезти таку кількість сміття, оскільки фура коштує за 30 кілометрів вивезти, 30 туди, 30 назад, це 60. І скільки 300 кілометрів? Наприклад, яких 300? Чи 500? Чи 1000, якщо чи це Дніпропетровська область. Ну, то ж просто тобто треба 60 застрілити. Кілометрів – це 2000. Так. Тобто, саме гірша ситуація, коли мені деякі громадські діячі кажуть, що ті гроші просто вкрали. Я кажу, проблема полягає в тому, що навіть не вкрали, а просто їх профукали. Тому що, коли їде машина в Дніпропетровську область, то в будь-якому разі її треба як мінімум заправити і 2000 кілометрів проїхати. Тому ця проблема не була вирішена. Не. Я ще раз кажу, ключове питання. От ви коли задали мені, я ще раз хочу на цьому наголосити, чому я погодився іти. Тому що є два аспекти. Аспект перший, я відчуваю, що я можу перемогти. Угу. Аспект другий, що я знаю, як керувати. Бо, на жаль, є люди, як такі, які хочуть іти і можуть перемогти. Але от Зеленський, ну переміг він на виборах, і толку з того. Ну, та толк. Ну, толку з того. В нього толк, певно, є собі, так. Я не знаю, чи є в нього толк, мені, чесно кажучи, шкода. Тому що і шкода його, і шкода країну, в якій де ми зараз котимося. Ну, та його менше. Питання, а друге питання – це перемогти і знати, що робити. Забудова. Ми згадували. У нас бардак і бордель, другий раз то кажу. Просто це ну, в принципі, в голову не вкладають. На одну ту саму ділянку ніколи не пустять когось, хто претендує, будуть там щемити пікети. Пізніше хлоп, дивишся, все, нема вже, все, вже знайомі колеги зайшли на цю ділянку. І ти дивишся пізніше, ну ти тоді виглядаєш дійсно якимось, або ти щось не розумієш, або... По забудові, тому що дуже багато людей, якби простих мешканців, дуже боляче реагують тоді, коли заїжджає якийсь екскаватор, коли обгороджує територію, починають будувати. Будівництво мусить бути. Всі європейські міста, і вибачте, львів'яни, так, то є правда. Подивіться на Краків, подивіться на Люблін, подивіться на... Забудовується масово. Будівництво, крани стоять в всіх містах. І це є ознака розвитку. Місто, яке розбудовується, отже розвивається. Люди будуть жити в ньому. Чекайте. У нас всі такі страшні перелякані. Ну, Бог з ним. В випадку з нашими забудовами, що в нас по факту є, дайте діагноз, забудовами, отими такими незрозумілими, тіньовими, і як би то мало бути у вашому розумінні як-ко кандидат? Сказати коротко одним словом, що у нас зараз є? Цензурно чи ні зразу? Цензурно. Цензурно можна. Хаос. Хаос. Насправді то, хаос. То ви ще м'яко. У мене один колега, журналіст. Ну, не має бути. Це, та. Думаю, буде сюрпризом. Один мій колега, журналіст. От зараз я йому дам деяку інформацію. Деякі депутати міської ради дадуть інформацію. От я ж був депутатом міської ради. Я ж знаю, там, наприклад, взагалі жодних документів не було. Там промислове підприємство, де ніколи не може бути, там забудова. Там десь паркова зона, там десь чиновники говорили, клялись, що ніколи не буде забудови. Зато любимчики зайшли. А потім проходить два роки, любимчик або зайшли. Три роки, або п'ять. Деколи змінюється власник там цієї чи іншої фірми, власник цієї чи іншої ділянки. І заходять. І коли дозволяли будувати особнячок невеличкий, а там вже стоїть дев'ятиповерховий будинок в зоні малоповерховій. І ми попробуємо проаналізувати це і показати, як не можна. Ключове питання, те, що ми робили, там наша команда робила в обласній раді, пробувала робити, і де що нам вдавалось. Ми завжди пробуємо, владні рішення треба пояснювати. Не треба все робити під столом. Треба запросити журналістів, запросити мешканців, запросити громадськість. Це перша річ. І друга річ, це має бути в межах закону. Де є, умовно кажучи, взагалі в центральній частині міста треба обмежувати, обмежувати будівництво. Тим паче ЮНЕСКО. Тим більше, що там немає, дуже там треба більше скверів давати. Треба давати, ще підземні паркінги можуть бути. Тому що нема вже де робити оцю забудову. Останній приклад. Голосування на сесії міської ради. Стоянка за Жоржу.
Так, ну, то взагалі історія. Ну, та це ж приклад. Та. Ну, хто мені може... Ну, хай вийде тоді. От я вам скажу таким чином. Мені деколи навіть мої друзі говорять, з якими я працюю, які мене консультують, чи мої товариші. Каже, Гірняк, тобі не завжди треба щось говорити. Ти попроси, хай скаже там помічник, хай стане заступник. Кажу, я готовий нести за це відповідальність. Я готовий нести за це відповідальність, тому що я є перша особа. А що, до речі, там, ну, по цьому, по Жоржу? Ну, не по Жоржу, по тій, ну, львів'яни знають. Там мав бути підземний паркінг. Львів'яни знають, що ззаду готелю Жорж, там така є зараз така ніби стоянка, така там, ну, там машина, купа стоїть машинок. Та? То це про цю ділянку, так? Та. І там був план на підземний паркінг, тому що Львів захлинається. А зараз там вже буде торговий центр. О. Ну, тобто... не буде, бо зараз депутати міської ради на останньому засіданні відмінили це рішення, але вже давайте там будувати торговий центр. Я чув таке, що там ту ділянку хотів зайти і взяти ікс, там, хтось, так? Сказали, та ні в якому разі. Потім не пройшло скільки там, і місяця, чи скільки там, чи пару місяців, уже колега, улюбленець, любимчик, з ким руці все, одне рука руку миє, раптом вже можна зайти на цю ділянку. Тобто комусь не можна, комусь можна. Оце, до речі, дуже показово. Це центр міста. Одному можна, другому не можна. Ні, ну, я теж чув таку історію. Теж? Я чув це від одної, від другої, від третьої сторони. Свічку, як то кажуть, я не тримав. З паном Судовим на цю тему не говорив. Але я чув про ту версію, що так, спочатку один прийшов, каже, там буде суто паркінг, а другий прийшов, тобі можна торговий центр. Так. Оце, Остапе, то, що я можу сказати абсолютно відповідально, те, що в нас такого не буде. Однаковий має бути підхід. Однаковий підхід. Абсолютно до всіх. Чорний, білий, там, зелений, немає значення. Має бути однаковий підхід до всіх підприємців. Ну, та власне. І тоді, я кажу, от, коли я говорю про місію нашого міста, про те, що наше місто має стати сильним, я вважаю, що нам треба об'єднати громаду міста, об'єднати адекватних людей, яких є дуже багато. І ви розумієте, дуже багато адекватних людей, коли дивиться на ту ситуацію, не деколи руки опускаються. Я вам скажу, Остапе, коли в мене був настрій, чесно кажучи, не зовсім позитивний, але потім в мене він був такий два тижні. І потім я вирішив боротися, битись, тому що це неправильно. Оце ж коли мене зняли з посади в вересні місці, коли я побачив з скільки ради. Бруду, коли я побачив зраду, я такого за своїх 42 роки не переживав. А потім я думав, якщо не я, то хто? Якщо не наша команда, то хто? Но. І я побачив зараз, наскільки змінила ситуація, коли ми витримали оцей тиск. Принцип, за яким я бачу розвиток міста і регіону після жовтня 2020 року. Коротко. Львів без Садового, Львівщина без Дубневича. Вони мають піти. Лозунг хороший. Львів без Садового, Львівщина без Дубневича. Так вони керують 14 років. Вони керують 14 років. А до речі, я от про це хотів запитати, бо ви на початку то обмовилися. Ви в один флакон зливаєте, що Садовий, що одіозні брати, так? Тобто ви, для вас це рівнозначимі загрози і фігури, так? Дивіться, хочу вам сказати один секрет. Можливо, чомусь не пишуть про це засоби масової інформації, ну, можливо, не можуть розібратися. Ну, давайте, але зараз формувався Великий Львів, так? Ну, то ОТГ Великий. Формувалось так. Велике ОТГ. Угу. Я вам хочу сказати, що фактично одна або жодної ОТГ з Пустомитівського району в Великий Львів не потрапив. Не зайшло. Тобто зайшли винники, хоча там були скандали. Так. Зайшли Брюховичі. Мурований, там і... Зайшов Малихів, зайшли Зимна Грибовичі. Вода, так. Зайшов Зашків, який знаходиться далеко в Жовківському районі. Він ближче до Жовку, від міста. Так. Не зайшли Сокільники. Не зайшла Зимна Вода. А чо? Не зайшов Скнилів. А чо? А запитайтеся, от запросіть, ну, колись Сидір Івановичу, запитайте. Ну, а як ви пояснили? Наскільки я знаю ситуацію, угу, коли Садовий говорив з паном Зеленським, я чув з кількох джерел, якщо б він тоді попросив, вони би зайшли. Але чогось не попросив. Чомусь не попросив, а чомусь попросив? Не зайшли. Ну, якщо... А запитайтесь колись. А ви секрети казали розказувати? Я, ну, не знаю. В чому секрет полягає? Я а вам скажу ще раз. А що тому... в тому, що Пустомитівський район вважається базовим районом для братів, так? І вони свої інтереси в такий спосіб... Я в тому... Ну, ну в чому є логіка? Я правильно логіку... Абсолютно правильна логіка. І тому він своє відстояв. Я вважаю друге питання, що формування оцього Великого Львова відбувалося дуже-дуже неправильно. І ми з ним будемо мати дуже великі проблеми. Бо зараз це вже рішення Кабміну не відміниш. Це абсолютно очевидно. Ну, але я там чув, що навіть цими, деякі громади будуть в суд подавати. Цими, це, ви ж розумієте, що вибори будуть відбуватися в межах вже Великого, ну, Львова. Та, то, і оцей, ну, задні, Зашків, ну, та, і оці всі, і Брюховичі, і винники. Вони будуть в межах Львова. От бірки не війшли у Львів, хоча вони хоча в межах окружної. В межах, от хто може відповісти, чому Андрій Іванович не попросив Зеленського за бірки, тобто, наприклад? Тобто багато питань. Ні. Ключова проблема, в чому вона виникала. Ну, що просили люди? Бо я з тими громадами теж спілкувався. Чому був такий колосальний спротив? Ну, насправді, мешканцям вигідно буде у Львові.
Можливо, керівникам цих населених пунктів було окремо бути окремо. Але вигідно бути у Львові, тому що Львів – це метрополія. Львів – це зовсім інші можливості. Та й вони пов'язані. Це одні інженерні споруди, одні з транспортні споруди, одні завдання. Ну, переважно мешканці цих населених пунктів і так працювали переважно у Львові. Тобто розвиток може бути значно більше. Перша особа, от що би я зробив на місці пана Садового, перша особа повинна була приїхати до них особисто, не заступник, не радник, а перша особа. А він ні разу не був? І переконав. Жодного разу. А чого? І переконав. Ну, не знаю, я не хочу. А він... Я не знаю цього. А в чому ви пояснюєте такий психологічний страх виходити на прямий контакт з некомфортними розмовами? А чого сесії? Тобто, коли комфортні розмови, коли треба прийти під камери і показати, я тут захищаю щось, та що ти, там фанфари грають, там, знаєте, напрасувала, значить, дружина, гарний галстук, все, він пішов піаритись. Коли йдуть некомфортні, коли йдуть робочі моменти, завжди заступники, перезаступники, якісь там якісь цапи відбуває, листрелашники і так далі. Він тут ні при чому. В чому ця полягає психологічний дивіться страх виходити на прямий, ну, рожон? Наведу кілька прикладів по людях. Оце як ви гадаєте? От добре знайомий нам з вами пан Гриценко Анатолій, це боєць. Порошенко Петро Олексійович, це боєць. Ну, по-різному, Юлія Володимирівна Тимошенко, це боєць. Ну, Садовий, не боєць. Не боєць. Ну, от і все. Тобто, ну, він от хоче відбути в зонах комфорту. Він тому, безумовно, домовить, поїхати туди, повірте, Остапе, мені. От мені а ви скажу, поїдете як мер? Я, звичайно, поїду. Пізніше. Ви і коли буде конфліктна ситуація, я теж поїду. І коли на сесії будуть пікетувати навіть 50 чи 100 чоловік, я вийду, навіть один вийду. Тому що я не боюсь цього. І Гриценко вийде, і Порошенко вийде, а Садовий не вийде. А зараз це не працює. Не працює. Зараз люди помінялися. Не, та, тому я та вважаю, наприклад, ми вже втратили трошки часу, тому що, наприклад, оці самосокільники, ця сама земна вода, навіть ті громади, які зараз є, вони втратять. Я б, наприклад, поїхав і сказав, ми поміняємо принципи управління містом. Ми подумаємо, яким чином делегувати вам повноваження. Ми не з'їмо всі повноваження. Я тут маю запитання. Ми піднімемо варіант. Та? Дивіться, от ви кажете делегування повноважень, бо в нас, як сказати, Львів перетворився в маленьку копію отої кучмівської України, гіперцентралізованої. Я б сказав, навіть януковицької України, коли вони все підібгали під себе. Зараз одна людина на чолі там ратуші підібгала під себе все. Тепер, коли ми тепер маємо не тільки Львів, а тепер маємо цей великий Львів, тобто з приєднаними купа тих всіх ОТГ, це ж, то ви собі знаєте, то буде ОТГ в загальному там чуть не 1,5 мільйона. То є... Ні, менше. Ну, населення, менше. Територія дуже суттєво. Ну так, більше. Але територія величезна. Да? Тобто, чи є сенс вертатися до райрад? Я би сказав таким чином, що ну, нам райрад, є сенс, міських райрад, нам є сенс, подумати, яким чином делегувати повноваження нас, в райони. А до якого там року це було? В нас же ж до 90-х років це нас, були. Дивіться, на до той час, в 1994 році, якщо я не помиляюсь, районні ради були скасовані. Тобто, я вважаю, на той час це було абсолютно правильне рішення, тоді, тому так, що воно впливало, скажімо так, на ефективність функціонування так міської господарки. Увазі, як на мене зараз, ми би повинні були, ну, зрозуміло, що це не буде вже зараз зроблено, хоча, тому що це рішення має прийняти це там до обговорення. Це до обговорення. Тому що, як на мене, це питання вартувало би розглянути. Чому? Для того, щоб ми делегували повноваження громадам. Подумати, які повноваження. Повноваження делегували. Тобто це є райради в межах міста. Ну, абсолютно. Люди правильно зрозуміли. В межах міста, але це не просто 6 районів міста, які зараз є. Та. Це які населені пункти, які долучились зараз. Та. Наприклад, керівник такого органу, він міг би стати членом виконавчого комітету Львівської міської ради. І від свого де не є просто суто команда, скажімо, ну, підлеглих, які прийме будь-яке рішення, які скаже міський голова. Тобто, як на мене, коли в 94-му році, а я тоді закінчував школу, я пригадую, там були конфлікти районні ради, місто, не були дискусії, та, було. То на даний момент оця гіперцентралізація міста, вона шкодить. І коли місто зараз значно зросло за розмірами, і так само зросло за населенням, як на мене, нам треба дати відповідні повноваження от рівням. Причому, згідно Конституції, це фактично відноситься до компетенції це можна міської ради, це можна зробити. Це не суперечить. Я вам скажу, я по психотипу, я не боюсь делегувати повноваження. Я як бізнесмен таким чином працював. А от як би, по психотипу? Тобто людина, яка не буде... Ну, психотип – це є те, що визначає людську діяльність. До 5 років да? Тобто, бо є люди, які такі, все моє, то моя корова, буду доїти. Рук не вистачає, но буду доїти. Ви по психотипу людина, яка навпаки, максимально повноваження роздати компетентним виконавцям,
і вже їх контролювати, а не все замикати на собі, тому що це ж просто, це ж тоді виходить якісь КНР чи якісь, не знаю, Китайська Народна Республіка, коли є глава і, типу, все зводиться до нього. Я вам скажу, як би то мало бути, оця конфігурація? Поясню, я скажу вам свою логіку. Ага. Відповідальність на першій особі, в будь-якому разі. Ну, так, перша особа підбирає кадри. Так. І перша особа за них відповідає. Я вам скажу таким чином. Взяти фахових людей, у мене є певні бачення. От кажу, пропрацювавши 4 роки в обласній раді, будучи перед тим при місті, я бачу людей з абсолютно з різних середовищ і різних політичних партій. Навіть деякі з них зараз працюють у міській раді на відповідальних посадах. Це ті люди, які би мали формувати кістяк майбутньої влади. Просто їм треба дати повноваження. Я пригадую колишні голови районних адміністрацій. За Василя Степановича Куйбіди. За Любомира Костенчика Куйбіди. Це були надзвичайно потужні люди. Зараз там теж і фахові люди, але вони бояться, бо вони не мають компетенції і повноважень. Є умовно заступники, є директори департаментів. Їм треба дати повноваження і сказати, я відповідаю за ситуацію в місті. А ви відповідаєте переді мною. Все і так. Перед громадою. Ну, тобто, якщо ви допускаєте порушення, ви йдете. Ну, то в тому як мінімум, йдете геть. А ви маєте команду? Люди, обираючи мера, вони розуміють, що він заводить повністю команду. Я без прізвищ, тому що, можливо, це і буде неетично таке запитувати, бо у вас теж може бути ще бачення, чи від яких в процесі. Але на загал, щоб люди могли зрозуміти, на скільки відсотків з ратуші полетять оці всі, які там 15 років, що то трохи засиділись? Ну, дивіться, там, по-перше, команда трошки перетусовувалася. І ну, та, але деякі все одно люди, які працюють на відповідальних посадах. Але все одно це є Остап, все. Хочу сказати, деякі люди, які працюють вірні на відповідальних патрону посадах, люди. Вони би не всі. По-перше, що таке вірність? Хай я ще раз кажу, мер це функція. Приймається. Голова облради це функція. Тут правда. Тобто, якщо людина ефективно виконує свою роботу, вона не має працювати на гірняка, вона не має працювати на судового. Людина має працювати на місто. А в них так працює. І коли вона якісно працює і виконує свою роботу, я вважаю, ця людина має працювати. Якщо ж людина не фахова, якщо ж людина неграмотна, то ця людина має піти. І повірте мені, от з точки зору того, коли мені говорять про те, що от приходить нова свіжа людина, як Зеленський прийшов, і він не зможе керувати. Та він не звільнить людей, він не знає, як це зробити. А часу нема. Тому що організаційна структура управління, і треба визначити, бо от ви приступаєте до повноважень, наприклад, 15 листопада, місяць часу у вас на це є. Все, формується бюджет, формуються програми, формуються всі запити. Ви маєте сформувати команду зразу. І погнав. Сформувати бюджетні запити. Часу нема взагалі. Зрозуміти стратегічно, да. Куди ви рухаєтесь. І з 1 січня пішов. Все, варіантів нема. Варіантів нема. Тому коли мені хтось говорить, от мені багато що дало, от я минулий раз кандидував, коли мені чуть забракло на вихід в другий тур. Насправді, маючи менше досвіду. Ви посіли третє місце, так. Що було взагалі, чесно кажучи. На той час, так. Да. А я коли потрапив в обласну раду, я подивився, як воно працює зсередини. Воно мені дало досвіду. Mm. Я колись говорив пану Гриценко, каже, Анатолій Іспанович, він каже, от якби ви стали президентом, і кажете, гірняк, іди працюй міністром. Я б 100 раз подумав. Чи віце-прем'єром. 100 раз би подумав. З точки зору регіону, я розумію, як керувати процесом на будь-якій посаді. А ця посада є дуже відповідальна. Тому, власне, щоб не розчаровуватися, треба формувати тих людей, які є якісні, бо це є визначальна річ. Кадри вирішують все, це основний принцип. Оце річ є визначальна. Ключове питання до кадрів, два принципи має бути. А, це має бути чесність, Б, це має бути професійність. З самої чесності і бажання працювати однозначно замало. Чесний, добре, правда. Що чесний, але ти не знаєш, що робити. Не знаєш, що робити, так. Ви про політичну зараз підтримку згадали, якби не політичну підтримку, а ваше політичне позиціонування, так? Може, люди так не дуже знають, ви ж входите в цю політраду і навіть громадянської позиції як партії, так? Правильно я кажу? Я і зараз голова Координаційної ради політичної партії громадянської позиції. Так, бо Анатолій Степанович трошки взяв паузу після президентських виборів. Він, це такий, він почесний, типу, як сказати, такий почесний голова, так? Ні, він лідер. Не є почесний голова, він є член ради член, партії. Так, але так. Він якби такий, як лідер, такий почесний, такий моральний авторитет. А реально ви там якби в цій Координаційній раді. Чи правильно глядачі будуть розуміти, що ви йдете на мера Львова від громадянської позиції? Ну, за підтримки цієї політичної сили, як його, якби висуванець, флагман. Я долучився. Це так чи ні? Я був позапартійний з 2007 по 2014 рік. Угу. В 2014 році я долучився до команди громадянської позиції, до команди Гриценка. Угу. І жодного разу про це не пожалів. Я не бігаю по партіях, я не шукаю кон'юнктури.
Я пригадую, як дуже добрі часи, ну, відносно добрі часи, коли на президентських виборах громадянська позиція взяла 20%. Так і дуже важкі часи. Це було друге місце. Це було друге місце. Друге місце було. Так і дуже важкі часи, да, коли місце, на парламентській кампанії ми набрали 2,7%. Та я пам'ятаю то добре. І хочу сказати про те, що я не розчарувався в тій команді. У нас і на регіональному рівні є дуже хороша команда, дуже хороші люди, за яких не соромно. І за Анатолія Степановича мені теж не соромно. Ви знаєте, його тут пробували критикувати зі всіх сторін, але на президентських виборах, от що він сказав перед другим туром? Зеленський не готовий бути президентом. Ну, але так. Я теж не готовий підтримати Порошенко по таких-то причинах. Це позиція. Тобто він сказав, це позиція. Зараз пробують показувати, так, що він когось підтримав. Він увійшов в владу. Не було ніяких там домовленостей. Йому не пропонували нічого конкретного. Тоді чутки запускали, що Гірняку пропонують посади голови губернатора. Та... Ніхто конкретно не пропонував. Нічого не було. То. Нічого не було, і я би не пішов. Ну, і чесно вам скажу, я зараз радий, що а, не пропонував, б, не пішов. Ну, а і так би не пішов. Діло, та, тому на даний момент я вважаю, знаєте, Анатолій Степанович може мати свої якісь мінуси, да? Але він є чесна людина. Угу. Він і чесна, принципова людина, і він теж боєць. Угу. Я з ним стараюся спілкуватися регулярно, пробую переконати, що він повертався в політику, бо такі люди, як він потрібні. Тобто, я зрозумів, тобто завдання в другий тур. Тобто, оскільки це вибори двотурові, це дуже добре, що є двотурові вибори. Це одне з небагатьох, що взагалі зробили зміни в тому виборчому законодавстві, що, власне, виборів мерів, ну, особливо в мільйонниках, містах крупних, ну, в принципі, це є, власне, двотурові. Тому що там вже з'являється дійсно якась політична конкуренція, ну, бо то просто є неможливо. Ну, що, як 15 років, то що, мавзолей перед ногами виносити, що то пожиттєва посада? Та вже треба мати якийсь, ну, та, май Бога в серці, як той казав. Та? Тобто завдання другий тур. Я вам скажу секрет, ще один, можна? Ну, якщо я вийду в другий тур, я точно виграю. Та то вже не секрет. Будь-хто, хто виходить в другий не тур. Не будь-хто. Ну, не будь-хто. О, а давайте по гравцях, а ви про... Не етично мені не говорити, тиш, не хочу. Та? Я вам скажу, ну, ви ж розумієте, ще пройде. От я вам скажу, що 2 тижні тому я хотів мене переконували. Вас... Гірняк, іди на вибори. Мені, я вам скажу, от я, от в мене була думка, скажімо, от взятися в області і добити те, що ми почали. Вибити тих олігархів, вибити тих Дубневичів. Я там керував, я почав це робити. Страшний. Я не маю зуб. Ні. Я вам скажу, не зуб. Йдеться про те, що я там працював, мені не дали допрацювати. Банально купили, і політичні сили купили, і депутатів купили. Цинічно, підкилимно. І я мав настрій там добити ці процеси. Угу. Але я подивився, ви розумієте, що там їх і так виб'ють. Ну, там. Їх вже починають вибивати. А тут... Так склались обставини, що можна поборотися і поборотися серйозно. Тобто я ж не йду бавитись, знаєте, просто так собі, щоб там набрати там своїх там 12 чи 15%. Треба йти для того, щоб перемогти, бо, ну, знаєте, минулий раз мені чуть забракло. Мені забракло, ну, там, до другого, здається, там, що 1,5 тисячі голосів. Півтора чи тисячі голосів, мав би бути другий тур, Гірняк, Садовий. Ну, тоді, мав, ну, би там, бути. Виборці вирішили так. Виборці вирішили Садовий Кошовецький. Це було чесно. Да. Та, бо там не було глибокого відриву. Там не було глибокого відриву, але виборці вирішили так. Я не хочу нікого звинувачувати. Не допрацював, значить, Гірняк тоді. А зараз допрацює. Ну, добре. Ще таке питання. Все ж таки. То все коштує. І люди розуміють, що політичні гравці, вони, ну, мають мати якусь свою базу спроможності. Ну, білборди, медійна присутність, агітація, то треба все об'їздити, ну, то ж не так все просто, так? Ви наскільки прозорими, прозорою буде, якби, ваша виборча кампанія? І чи плюс-мінус ви собі прикидали, як би це мало виглядати? Тому що люди завжди будуть це запитувати. До Садового питань нема, всі знають, що то мільйонер. По вас може так менше знають. Ну, вас, якби ви не були помічені, Володю, там в якихось, ви не є там власник будівельних фірм, там не знаю. Ну, тобто, ніби ні. Мене вдома цього не хочуть, то але я думаю, що якщо я сім'ю переконаю, то запрошу журналістів до себе, щоб подивитися, як я живу. А я живу в квартирі вже з 2006 року, нових квартир я не придбавав. І ці маєтки, які я маю, я не є бідною людиною. У мене в декларації все передбачено. Але в мене є і квартири, в мене є земельна ділянка, в мене є офіс. У мене є якась готівка, це все офіційно, це все публічно. Я абсолютно не став багачий після того, як став працювати заступником голови обласної ради. Люди, тобто в мене люди. Є мій власний доход. Мій власний доход. Питання... А якого характеру? Тобто це юридичні послуги? Юридичні послуги. Я завжди тим займався. Юриспонденція. Я завжди тим займався, тобто я, умовно кажучи, з 2000
третього року почав займатися юридичними послугами. Я створив свою юридичну фірму «Правосвіт». Я припинив діяльність «Правосвіту», ну, моя юридична фірма, коли я почав перейшов на державну роботу, бо державна робота забороняє, скажімо так, суміщення комерційної посади і політичної посади. І я не хочу, скажімо, десь можете підняти, між іншим, коли я зайшов в обласну раду, мене мама дзвонить, каже: "Слухай, я десь подивилась рейтинги, ти третій за багатством депутат обласної ради за багатством? По доходах і по статках". Ну, щось таке було, можете подивитись тоді. От зараз ви питаєте, я попробую підняти це. А ну, я, напевно, в другій половині. А зато в мене все офіційно задекларовано. Яка друга половина? Це був 2000, це були мої доходи за 2014 рік і ці статки, які в мене були. Я хочу, щоб ця кампанія була абсолютно правильною. Тобто я задекларую тих людей, які мені допомагають, угу, кошти, які я їх потратив. Я завжди звик працювати безпосередньо, контакти з людьми. Є коло прихильних людей, прихильних, ну, тобто це можуть бути члени партії, які теж є підприємцями і скидаються на діяльність структури. Ну, так всі працюють. Дивіться, членських внесків в нас нема. Ну, то зрозуміло. Я не буду розказувати про те, що ми фінансуємося за рахунок членських внесків, але є члени громадянської позиції і симпатики, яким не байдуже доля міста і регіону. Це перша річ. А друга річ є просто якісь особисті контакти, є знайомі, які бачать, кажуть, ви робите добрі справи. І дуже приємно, що, знаєте, я вам хочу відповідально говорити. Я Володимир Гірняк, можете там, я пройшов, між іншим, детектор брехні 3 роки тому. Я Володимир Гірняк нічого нікому не винен. Не винен? Нічого нікому не винен. Тобто ті люди, які мені допомагали, допомагають, чи будуть допомагати на виборах, я абсолютно відповідально говорю, що я нічого нікому не винен. Дуже важко було. Дуже важко було. Ви ж розумієте, що є там десь газети видаються, десь якісь там, умовно кажучи, борди, інші речі. То видаткова частина. Я не є доларовим мільйонером, скажімо так, в мене таких коштів немає. Але я вам відповідально говорю, я нічого нікому не винен. Я ніколи не піду в рабство до нікого. Угу. От принципово. От в мене були різні пропозиції. Я кажу, ви знаєте, дуже погано, коли посадова особа, будь-яка посадова особа, там голова обласної ради, там, чи хтось інший, який є на зарплаті. Це неможливо, це нереально. Ви повинні приймати рішення. Ви ж можете, коли хтось каже, ти що, нікому не допомагав? Я кажу, слухайте, так недавно дзвіночок був, там треба було там вирішити питання там з одної школи в другу перевести. Наприклад, десь садочок, десь якісь інші речі. Чужі люди дзвонять. З точки зору бізнесменів. Це смішне. Я вам скажу одну просто ситуацію. Та для всіх однакові правила гри. І все. Я бачу, що я там на влад, але я просто бачу, що там навіть і так вибивають. Тобто вони не будуть зараз про керівництво в тій каденції. Я в тому переконаний на 100%. Тому там собі без мене раду дадуть. А, навіть так. Я вам скажу, там собі без мене раду дадуть. А гнилувато воно? Дуже гнило. Ще гниліше, ніж місто. А в чому то проявляється? Ну, людям завжди цікаві ці закулісні речі. В чому проявляється гнилість отих всіх наших великих патріотів в піджаках? Навожу приклад. От я керував комісією по комунальних закладах, по комунальних підприємствах. Я слухав «Галсіліст», де зараз всіх позабирали на хабарі. Кримінальна справа там. Слухаємо, наприклад, керівника одного комунального підприємства. Я викликаю, я голова комісії. Кажу, скажіть, будь ласка, чому у вас рентабельність 2%? А скільки треба? Класне питання. Ой, Боже, як то файно. Оце по-нашому. Так. Друге питання. Скільки треба? Друге питання. Працюю в обласній раді, теж одного керівника викликав. Приїжджає, субота, неділя їздить на машині за 120 тисяч доларів, а приїжджає на такій старенці, якась Лада. Чи дев'ятка, чи Лада на роботу, з понеділка по п'ятницю їздить. Ну, жах. От така ситуація. То просто так. Тобто тому цей лад, це питання треба ламати. Так от, питання. І викликаю керівника, кажу, слухай, чоловіче, тут не так, тут не так. Каже, я вам дам 4 ставки. Що? 4 ставки. Що таке 4 ставки? Я даю своїх людей, сплошь і рядом. Я думаю, правоохоронні органи зараз не розвиваються питання. Щоб ви 4 людей... Я даю своїх людей. Зарплата по 7 тисяч. Так. Тобто, щоб ви працевлаштували 4 своїх людей, так? Зарплата по 7 тисяч, але 4 людини – це вже 28 в місяць. А другий дасть, а третій дасть. Жах. Тобто, чекай. О, все, є схема. Значить, тако. Значить, якщо ти хочеш, наприклад, відкупитися, ну там перед кимось, перед ким ти би хотів відкупитися, ти, значить, заводиш липові робочі місця. Ці гроші вимиваєш і даєш тому, кому ти винен. Ну, типа. Та не даєш, ти даєш. Ну, людина стає на посаду. Це найголовніше, що це колосальна небезпека. І це рахуйте кожен депутат. Я на це все дивлюся. А є такі комунальні заклади, я не буду зараз їх озвучувати. Я думаю, що нове керівництво обласної ради порядок наведе з тими питаннями. Бо
Ми із обласною адміністрацією тісно працювали. Але раз він так сказав, значить ця схема вже діє перевірено. Діє, абсолютно. Тобто сидять дядьки, оті та, наші, розумієте, працює. Слава Ісусу Христу в неділю, а в понеділок пішов і собі, значить, вона руками працює. Гроші собі, Остапе, ліві. Вона руками працює. І питання так, полягає в тому, да. я чому не озвучую прізвище? Я не маю, ну, та я не маю такої, скажімо так, я не люблю писати чиїсь розмови. Я цього ніколи не роблю, хіба я людину попереджу. Тому я не маю доказів. Людина може сказати, а в мене не 4 ставки, а 3 лівих, наприклад. Але я розказую, кажу, чоловіче, ну я ж знаю, за інформацію в тебе 30 лівих ставок. 30. І ці гроші він кудись хтось з тих керівників, хтось з тих людей в робочий день виїхав за кордон. І що? Кримінал. Ну, чистої люди, не цільове використання коштів. Ну, так. Але вони якось так сидять. І ці керівники вже сидять на цій пороховій бочці. Воно гнило, воно неправильно. І чи, в чому в нас з'явився конфлікт? І крадуть. От, коли мене хтось запитає з Дубневичами, чи в нас є конфлікт, в нас теж немає конфлікту. В нас різне світоглядне бачення. Я не хочу так працювати. Я не розумію, як так можна працювати. Та я теж не розумію. Це гнило, це неправильно. Я отримую задоволення гнитом від розвитку, коли ти робиш якийсь процес. Я отримав масу задоволення, коли ви знаєте, от ми коли зняли біля 10 керівників, вибили їх просто. Mm. І коли одна керівник, не буду називати який заклад, прислала мені батьків дітей, які мають там певні відхилення. І вони сидять, вони штурмом беруть кабінет, я всіх запросив, ну, я сидів один. На емоцію беруть. Я сидів один. Mm-hmm. І вони мені кажуть, ви хочете продати наше приміщення. А я кажу, а ви знаєте, ми сьогодні були у вашому закладі. По-перше, де ваш керівник? По-друге, офіційно 80 дітей, сьогодні присутньо 45. 35 дітей мали харчуватися в один день. Харчування в день коштує 80 гривень. В день 3 тисячі гривень. Помнож на 30. Помнож. Тобто? І потім один батько каже, чому це нам вдалося це зробити. Це 90 тисяч виходить? Точні цифри не буду говорити, 100 тисяч, бо це було 3 роки. То просто капець. 100 тисяч. Тільки на одному. На одному. Без тендерів, без влаштування на роботу. Крадуть безбожно. Крадуть. І тому питання, коли ми почали сваритися, в мене таке відчуття було, що ми залізли в ті схеми, де дуже серйозні люди, оці олігархи задіяні. Тому я кажу, що мені зараз набагато простіше говорити, бо я знаю, як ті всі схеми переламати. Я бачу їх зсередини. В обласній раді я рік часу вникав. Це дуже непросто. Ну, в місті навіть простіше це зробити. Але в місті воно так само присутнє в багатьох питаннях. Я не хочу сказати, що всі хабарники, не дай Боже. Я підозрюю, що я розумію, там не пойма. Не всі, звичайно. Але я не то, що підозрюю, я стверджую, що в місті то саме. Через ліві ставки вимиваються купа грошей. Ставиш, пишеш витрату на 80 людей, по факту маєш 40, різницю собі в кишеню. То є схема, на якій 15 років люди просто сиділи на рівному місці. Ну, от я напевно... Знаєте, що треба зробити в першу чергу? От, що буде, коли... Що треба зробити коли в першу не чергу? Не залізти в ті схеми. От я вам хочу сказати спокуса, одну просту річ. Спокуса це страшна річ. Це така річ, правда. Остапе, ну, ми ж всі люди, я правда? Просто кажу, я сам, як колишній підприємець, я заробив непогані кошти. Я бачив ці кошти. Мене не спокусиш там 10 тисячами доларів, чи навіть 100. Я їх бачив. Угу. Це не, я не кажу, що я їх отак масово загрібав, заробляв. Я їх бачив. Угу. Тобто і ключове питання – не залізти в ті схеми. От я керував комісію по обранню керівників комунальних закладів. Пропонували. Кіко. Ну, Кіко, ну, знову ж таки, скільки це... коштує та посада? Ну, просто різні. Порядок. Я вам хочу сказати, що заробітки – це сотні тисяч доларів в місяць деколи. Сотні. Колосальні кошти крутяться в тій галузі. Я вам хочу сказати, пляшки коньяку не взяв. На день народження могли принести, привітати. Копійки грошей не прийшло. Беріть бурбоном. А спокуса, вона ж велика річ. І коли приходить нова людина, а тут вибори, тут одне друге, і коли ви залазите туди, коли ви взяли раз… А це ж неможливо. Але мене завжди тут... Сім'я, друзі, знайомі передали. А переважно люди між собою пересікаються. Тобто ключове питання – переламати цю річ. А звідки ці... Ну, я ж не від вас одного чую ці речі. Та? Тобто, наприклад, за посаду якогось там... Ну, Боже, ну, то ж подумати, якесь комунальне підприємство, якесь, ну, так подивишся, Боже, там, ну, що там взяти? Крутяться п'ятизначні, шестизначні суми. Крутяться дуже великі. Я просто деколи просто не доганяю. Ну де, звідки там взагалі такі суми? Ну, треба, от ви, Остапе, я то, коли... Треба вміти, ясно. Два з половиною роки, коли певно, я керував комісію, коли я побачив, що таке комунальні підприємства, що таке комунальні заклади. Я розумію, що таке комунальні підприємства і комунальні заклади в місті. Це так само колосальні інституції. Ключове питання. Я вам скажу, дуже багато є так само достойних керівників. Я б не сказав, що всі хабарники.
розумний керівник може правильно організувати процес, може правильно, скажімо так, і преміювати працівників. Ну, та зрозуміло. Це так само потрібно зробити. Зразу, ви знаєте, плюс керівник має бути, не хабарник, плюс керівник має бути господарник. Коли я приходжу деколи в одну з наших, наприклад, обласних лікарень, блискуча лікарня, порядок, санвузли, прибрано, територія, ну, приємно зайти, заходиш в другу лікарню, а там бардак. Все людський фактор. Залежить від людини. Від людини, яка повинна якісно грамотно керувати. О, я, в принципі, все запитав. Побачив цей бікборд. Сила навести порядок. Вважаємо, в принципі, що це є слоган, з яким Гірняк іде на місто. Тобто це таке сила навести порядок. Ну, тобто, чи змінити, там, як правильно звучати? Сила змінити Львів. Змінити Львів, навести порядок. Ми так проаналізували. Сила, але ключове слово сила, вона є якби така навіть в рамці, так? Ну, якось воно мені сподобалось. Сподобалось, так. Я вам скажу, воно мені сподобалось найбільше по тій простій причині, що нам реально це вдасть. Що в мене по характеру такі, знаєте, коли в мене виникають якісь труднощі, в мене навпаки викликає бажання їх, скажімо, переходити ці труднощі. От в мене воно є присутнє. Мене труднощі не лякають. Все. І коли я бачу спротив, з моєї сторони тільки йде. Тільки вперед. Це добре. Я дякую, Володю, за розмову. Це була перша розмова із серії «Вибори мера Львова». Сподіваюся, що ми зможемо максимально вам спростити свій вибір, і аби ви мали про різних кандидатів антисистемних, які хочуть все ж таки міняти ситуацію, а не на ній далі жити і процвітати, і її захищати, то все ж таки ми в цьому вам поможемо. Дякую, Володимир Гірняк був Дякую. Гостем нашого сьогоднішнього ефіру. Всього доброго.